Катастрофа державного значення, тому що фактично ми втратили величезний пласт громадян України, мотивованих, молодих, патріотичних, які не дали можливості зберегти контакт зі своєю країною. Фактично обрізали цю поповину, навіть не давши їм можливості легалізувати свій статус громадянина України. Вони не отримали свій перший паспорт. Від держави на окупованих територіях, в принципі, не вистачає інформації, її немає інформації про алгоритми, як доїхати, який має бути пакет документів при собі. Тобто є та інформація, яка є, вона настільки забюрократизована і відділена від реальності, що, скориставшись нею, ти потрапиш в таку ж пастку, як і Поліна. Насправді питання не тільки в інформації, питання в тому, що ті державні органи, які кожен на своєму місці мав би допомагати і сприяти громадянам України з окупації дістатися сюди, оформити базові документи, вони не виконують ці функції, не виконують з різних причин. Але основне, на сьогодні законодавство побудовано таким чином, і його трактують державні органи, а саме Міграційна служба, Міністерство зовнішніх справ, зокрема посольство і консульство, таким чином, щоб нічого не робити, користуючись цими нормативними документами в допомозі, будемо говорити кримчанам, але це стосується і людей з інших окупованих територій. Чому так? Я не знаю. Але мова йде буквально про 2 пункти в постанові Кабінету міністрів, що стосується видачі паспортів молодим людям, яким виповнилося 18 років, в яку треба внести зміни і спростити цю процедуру. І от уже 12 років скоро, як ніхто, попри заклики громадськості, попри про наші, всі, це ж не поодинокий кейс, я вже 6 років займаюся допомогою молодим людям з Криму, з виїздом, і нічого не зроблено.